В ефірі «Факти» у студії Інна Шевченко. Добрий день. У ці хвилини Верховна Рада збирається на позачергове закрите засідання щодо запровадження в Україні воєнного стану. Таку пропозицію сьогодні вночі висунула РНБО і підтримав президент. Причиною став інцидент в Азовському морі. Вчора росіяни атакували 3 українські військові кораблі, поранили 6 наших моряків і взяли в полон судна разом з 2 десятками людей. І буквально щойно президент оприлюднив указ, де прописані 12 пунктів воєнного стану. Подробиці вже знає наш Тарас Корнеюк, який перебуває у Верховній Раді. Тарасе, привіт. То що саме прописано в указі президента і як, власне, депутати реагують на запровадження воєнного стану? Так, вітаю, Інно. Дійсно, почну з головної новини на цю хвилину. Петро Порошенко дійсно видав указ про воєнний стан. Таким чином ввів у дію рішення Ради національної безпеки та оборони, засідання якої відбулося сьогодні опівночі. Зокрема, в указі йдеться, що у відповідь на неприховану агресію Росії в акваторії Азовського та Чорного морів визнати за необхідне введення в Україні особливого правового режиму для відсічі збройної агресії та забезпечити національну безпеку, усунення загроз державної незалежності. Президент також в цьому указі вимагає запровадження воєнного стану строком на 60 діб до 21 січня 2019 року. Також дані вказівки Міністерства закордонних справ на активізацію міжнародних переговорів, ініціювати скликання засідання Ради нацбезпеки ООН та звернутися за захистом до підписантів Будапештського меморандуму. Силові структури під час воєнного стану переведені на посилений режим населення служби. Комітет з нацбезпеки Верховної Ради рекомендував членам парламенту затвердити указ президента щодо запровадження воєнного стану. Засідання тут в парламенті має початися о 16-й годині, однак більшість депутатів зараз в кулуарах. Ми поспілкувалися з деякими з них, і от, власне, представники опозиційних сил заявляють, що попри відкриту агресію Росії в акваторії Азовського та Чорного морів, насправді немає причини вводити воєнний стан в Україні. Це єдина причина, будь-які формулювання спрямовані лише на одне – відстрочувати президентські вибори. Все інше – це технічні деталі, які можуть мінятися наразі будь-коли. Отже, засідання дійсно має початися о 16-й годині. Відбудеться воно, планується, що воно відбудеться в закритому режимі. Журналісти там присутні не будуть. Щоб ввести воєнний стан, слід, щоб 226 депутатів проголосували. І представники от провладної більшості зазначають, що вони мають таку підтримку, і воєнний стан буде в Україні запроваджено. Стосовно воєнного положення, про введення режиму про воєнного положення, тут дискусії бути не може. Це наш прямий обов'язок. Ми всі підписували депутати присягу цього приводу. Це прямий цинічний акт агресії з боку Російської Федерації, коли напали на наших моряків, на наші військові кораблі в нейтральних водах. І таким самим, на моє переконання, Путін поставив себе на один рівень з сомалійськими піратами. Отже, тут в парламенті очікують також на президента Петра Порошенка. І засідання, нагадаю, має початися близько 16-ї години. Студія. Дякуємо, Тарасе. Це був наш Тарас Корнеюк, який перебуває у Верховній Раді. Петро Порошенко вимагає, аби Росія негайно звільнила українських моряків і кораблі, які всупереч міжнародному праву затримали у водах загального користування 2 країн – України і Росії. Наші моряки навіть попередили російську сторону, що проходитимуть Керченською протокою, хоча не мали цього робити. Росіяни ж не відповіли, а потім почали таранити українські судна і стріляти. 6 моряків поранені, 2 у важкому стані. Натомість цинізму Кремля немає меж. У Раді Федерації Росії заявили, що Україна спеціально влаштувала провокацію у Керченській протоці, аби запровадити воєнний стан. Як усе насправді було, розкаже Оксана Михайлова. Агресія Росії в Азовському морі сягнула свого апогею. Москва пішла на збройний конфлікт і наказала відкрити вогонь по українських військових кораблях. У неділю зранку катери «Бердянський», «Нікополь» та рейдовий буксир «Яни Капу» почали плановий перехід з Одеси до Маріуполя. І навіть попередили сусідів заздалегідь. Причому робили це багато разів. Щоправда, російські диспетчери так і не відповіли. Відповідно, угоди між Росією і Україною, Азовське море – це внутрішні води обох держав. І Керченська протока, особливо військові кораблі і торговельні кораблі цих держав, проходять вільно. Але ми передбачили всі вірогідні варіанти їхні, і ми заздалегідь повідомили, що ми будемо проходити 12-мільну зону.
І коли українські кораблі підійшли до Керченської протоки, їх зустріли прикордонні кораблі Росії, оточили та заблокували. Наші судна стояли в блокаді до вечора, а коли таки спробували вийти з протоки, росіяни почали агресивне переслідування. Немедленно затоплюйте порт, іначе ми покроємо вам вогонь. Прийом. Рухаюсь по Керченській протоці до Чорного моря. Наміри застосування зброї немає. Збройної агресії немає. Зброю не застосовую. Автостановками не обертаю. Дію згідно правил та договорів України та Російської Федерації щодо українського російського державного кордону. Далі більше. Російський корабель пішов на таран з українським буксиром. Давай їжджатися всі! Не треба держатися! Борто! А згодом росіяни відкрили вогонь на ураження. Відомо про 6 поранених українських військових. Усього на кораблях 23 наші моряки. Тільки у вас ранених, прийом. Мені нужна допомога. Такі географічні координати. 44, 51, 0, 36, 23, 4. Нуждаюсь в помощи. Перешкоджання і блокування військовими кораблями країни щодо заходу в порти та до прибережної зони іншої країни – це підпадає під міжнародне право як агресія. Президент Петро Порошенко негайно скликав силовиків на екстрене засідання воєнного кабінету, а опівночі відбулося засідання РНБО, де ухвалено рішення про запровадження воєнного стану. Президент вимагає від Кремля зупинити агресію і негайно віддати всіх полонених. Негайно звільнити українських військовослужбовців, які в порушенні міжнародного права брутально були затримані і доля яких невідома. Ми вимагаємо терміново їх передати українській стороні разом з кораблями. Київ просить і про екстрене засідання Радбез ООН. Якщо питання не вдасться вирішити мирним шляхом, Україна готова запроваджувати воєнний стан. Оксана Михайлова, Тетяна Наконечна, Факти, ICTV. Якщо запровадять воєнний стан, це станеться вперше в історії незалежної України. Це не означає оголошення війни, але передбачає підвищену готовність оборонятися. Уже зараз армія, поліція та спецслужби працюють у посиленому режимі. І лише після ухвалення рішення про воєнний стан Верховною Радою будуть прописані чіткі дії. Як саме може змінитися життя в Україні, дізнавались наші журналісти. Україна за крок до воєнного стану. Це явище поки безпрецедентне, хоча експерти кажуть, необхідність назріла ще 2014-го. Та Росія у своїй агресії досі прикривалася то начебто кримчанами, то бандформуваннями Донбасу. Тепер російські військово-морські сили вдалися до відкритого протистояння. Щоправда, глава держави заспокоює, воєнний стан – це не оголошення війни. Воєнний стан не означає оголошення війни. Україна ні з ким не планує воювати. Він запроваджується виключно для оборони, захисту української землі, нашої території, територіальної цілісності, суверенітету і незалежності країни. Уже зараз Збройні сили України у повній бойовій готовності, а поліція готова перейти на посилений режим служби. Та схвалити запровадження воєнного стану має Верховна Рада. Для схвалення необхідна проста більшість – 226 голосів. Припускаю, що буде конституційна більшість. Попри те, що засідання буде закритим, але я думаю, що ми будемо бачити і Фейсбук-трансляцію, і Твіттер-трансляцію. Не проголосувати буде означати фактично підтримати дії Росії в Керченській протоці. Закон від 2015 року містить аж 24 пункти, серед яких мобілізація, трудова повинність, деякі підприємства можуть змусити працювати на оборону, відчуження майна на потреби армії, також у людей можуть відібрати вогнепальну зброю, до когось можуть примусово підселити вояків. Серед норм і комендантська година, і заборона мітингів, і скасування будь-яких виборів. Передбачений перелік прав, які можуть бути обмежені. Ну, наприклад, введення комендантської години, наприклад, заборона продажу алкогольних напоїв,
Наприклад, це може бути обмеження в контексті свободи слова. Утім, президент не зобов'язаний застосовувати увесь наявний у законодавстві арсенал заходів. Але Петро Порошенко вже наголосив, можливий режим не порушуватиме конституційних прав та свобод громадян. Зокрема, обійдуться й без загальної мобілізації. В указі, який годину тому оприлюднили на сайті президента, буде лише часткова мобілізація. Підготують і резервістів першої черги. Експерти переконані, основний акцент держава зробить на посилений захист кордонів, убезпечення військових складів та збільшення конфіденційності державної таємниці. Указ президента, который очень четко прописывает, во-первых, сроки введения военного положения, территорию введения военного положения, перечень возможных ограничений конституционных прав граждан Украины. Закон предполагает усиление охраны и обороны военных объектов, секретности информации. Попередньо нових для себе умовах країна житиме 2 місяці. До того ж, можливо, і не вся, а лише території, яким Росія загрожує найбільше. Та скільки воєнний стан триватиме, точно залежатиме від обставин. Його можуть як скасувати, так і подовжити, якщо будуть загрози нацбезпеці. І якщо він триватиме 2 місяці, то президентським виборам це не загрожує ніяк, інакше їх доведеться переносити. Тим часом у Кабміні запевняють, усе, що стосується збереження економічної стабільності, буде зроблено. Пенсії, субсидії та усі соцвиплати будуть регулярними. Якщо потрібно приймати правові рішення, які з одного боку не обмежують права і свободи людей, а з іншого боку мобілізують всі внутрішні резерви держави для того, щоб захистити наші кордони і захистити нашу територіальну цілісність, то очевидно, що Рада національної безпеки і оборони має рекомендувати саме такі рішення. У Нацбанку заспокоїли, воєнний стан жодним чином не вплине на роботу банківської системи і стабільність гривні. Тож людей просять не піддаватися на провокації, аби не ослабити нацвалюту. Ольга Чайко, Олексій Савіцький, Сергій Сілін. Факти ICTV. Міжнародний валютний фонд продовжить співпрацю з Україною навіть у разі запровадження воєнного стану. Про це повідомила прес-служба Київського офісу МВФ. Та заявили, вже кредитували країни, на території яких були воєнні конфлікти. Головне, щоб держава виконувала заплановані реформи. Нагадаю, Україна сподівається отримати від фонду до кінця року 2 мільярди доларів. Ця позика відкриє також доступ до грошей ЄС та Світового банку. Це ще 1,5 мільярда. Російські ЗМІ оприлюднили імена поранених українських моряків. Це 24-річний Андрій Артеменко із Новоукраїнки, 27-річний Василь Сорока та 19-річний Андрій Ейдер з Одеси. Також показують фото двох з них. Росія заявила, що поранені та захоплені у Керченській протоці українські військові у стабільному стані і почуваються, цитую, чудово. Про це повідомляють російські ЗМІ з посиланням на медзаклад окупованої Керчі. У медустанові стверджують, що моряки дістали легкі поранення. Росіяни заявляють, що поранених 3, хоча за інформацією українського генштабу, поранених 6 і 2 з них у критичному стані. Тим часом представник президента України в Криму Борис Бабін повідомляє, що кількох полонених наших моряків везуть до Москви. Водночас з'явилось відео, де буксир Яни Капу і бронекатери Бердянськ і Нікополь пришвартовані в окупованій Керчі. Через події у Керченській протоці у Харкові під Генконсульством Росії активісти палили шини та закидали дипломатичну будівлю яйцями, фаєрами і димовими шашками. Через це загорілася туя на території Генконсульства, її загасили. Акцію влаштували представники Нацкорпусу і ще кількох громадських організацій. Активісти вимагають розірвати всі відносини з Росією – торговельні, дипломатичні та політичні, націоналізувати підприємства, які належать росіянам, і запровадити воєнний стан. Від Росії активісти вимагали віддати захоплені судна та відпустити моряків. Поблизу Генконсульства чергує пожежна машина та майже сотня поліцейських. Активістам правоохоронці не перешкоджають. Це країна-агресор, це потрібно зробити в першу чергу. Було. Це потрібно було зробити, розривати ці дипломатичні стосунки, відносини ще 5 років тому. Всі повинні бути готові захищати свою батьківщину і готові стояти за неї до кінця.
Майже сотня активістів сьогодні зранку пікетували і консульство Росії в Одесі. Вони вимагали також звільнити українських моряків з полону і повернути судна. Люди стукали у ворота консульства і почепили на паркан український прапор. Щоправда, до них ніхто так і не вийшов. Акція відбулася без провокацій і конфліктів. Її охороняли поліція і Нацгвардія. Після закінчення мітингарі поїхали під штаб ВМС України. У ці хвилини там також триває акція на підтримку наших військових, яких учора окупанти взяли в полон. Майже сотня одеситів висловила свою підтримку морякам та заспівали гімн України. До патріотів вийшов представник ВМС, його зустріли оплесками. Стосовно захоплених військовослужбовців, ми працюємо в контакті, і в першу чергу це робота уповноваженого з прав людини, Міністерства закордонних справ, і здійснюється взаємодія з Червоним Хрестом. Міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив, що Україна спробує вирішити конфлікт у Керченській протоці мирним шляхом, але залишає за собою право на самозахист. Він наголосив, що відповідно до міжнародного права статус захоплених екіпажів має розглядатися відповідно до Женевської конвенції 49-го року. Тому наші моряки є військовополоненими. Світ також нині на боці України. Лідери країн та міжнародних організацій вимагають, аби Росія звільнила українських моряків і кораблі. На екстрені засідання сьогодні увечері збираються ООН, ОБСЄ і НАТО. Усі подробиці від Марти Вишневської. Увесь цивілізований світ закликає Росію припинити ескалацію в Азовському морі та звільнити українські кораблі. На переконання президента Литви Далі Грибоускайте, Москва цинічно порушує міжнародні угоди і веде пряму війну проти України. Обіцяє Києву допомогу з Вільнюса. Підтримує Україну і польський президент Анджей Дуда. У телефонній розмові з Петром Порошенком лідери закликали винести на засідання Європейської ради питання посилення антиросійських санкцій. Президент Порошенко телефоном домовився із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом провести надзвичайне засідання Комісії Україна-НАТО сьогодні у Брюсселі. Засудив агресію Росії в Азовському морі і президент Європейської ради Дональд Туск. Я засуджую російське застосування сили в Азовському морі. Російська влада має повернути українських моряків, судна та утриматись від подальших провокацій. Європа єдина в підтримці України. Обурений ситуацією у Керченській протосі спецпредставник Держдепу Сполучених Штатів Курт Волкер відверто здивований звинуваченнями Києва Москвою. Росія протаранила українське судно, яке мирно прямувало в український порт. Росія захопила кораблі та екіпаж та при цьому звинувачує Україну в провокації? На екстрене засідання через ситуацію в Азовському морі сьогодні збирається Рада безпеки ООН о 18:00 за Києвом. Радбез скликають на вимогу українських дипломатів, адже Москва порушила всі можливі міжнародні права та закони. І на це має бути адекватна реакція світу. Наразі нам дуже важливо не просто скоординована позиція з нашими друзями, не просто заяви, а чітка послідовність дій, що ми будемо робити разом. ЄС закликає Росію відновити свободу руху в Керченській протоці і не загострювати ситуацію. До негайної деескалації Росію закликала і Канада. Канада засуджує російську агресію щодо України в Керченській протоці. Ми закликаємо Росію до негайної деескалації, звільнення захоплених кораблів та забезпечення свободи пересування. Канада непохитна в підтримці суверенітету України. У Кремлі ж, як завжди, все перевертають з ніг на голову. Очільник російського МЗС Сергій Лавров назвав події в Азовському морі небезпечною провокацією. Це була однозначна провокація. Маневрування в узкому проливі, звісно, це могло створювати і створювало угрози і ризики для нормального движення судів. Тим часом у німецькому Бундестазі події в Азовському морі назвали зайвим доказом того, що Москва не зацікавлена у мирному врегулюванні конфлікту. Марта Вишневська, факти, ICTV. Нині Маріупольський порт працює у штатному режимі. Чотири судна біля причалів завантажують. Вранці на вході у Керчі-Нікальський канал огляду і проходу очікували 10 суден, які прямують у Маріупольський порт. Одне з них простоює вже більше 10 діб. Ще три судна мають підійти до каналу впродовж доби, повідомляють у прес-служби Маріупольського порту. У самому місті нормальне життя. Правоохоронці посилено контролюють вулиці. Усі військові підрозділи в місті у повній бойовій готовності.
До захоплення Азовського моря росіяни почали готуватися одразу після анексії Криму. Свою майстерність вони удосконалювали під час масштабних навчань. Про це заявили у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Кажуть, за цей час Москва на окупований Крим перекинула понад 31 тисячу військових, а також кілька сотень техніки. Це і ракетні кораблі, і бойові літаки, і вертольоти. Тож нині небезпека повномасштабного вторгнення армії Путіна в Україну залишається. Кремль стягнув свої війська майже по всьому кордону з нашою країною. Там же за останні кілька років Росія збудувала десяток військових баз. Мета дій Російської Федерації в Криму – це встановлення повного контролю над Чорним морем та Азовським морем і недопущення розширення участі країн-партнерів України, країн НАТО в заходах щодо забезпечення безпеки судноплавства і взагалі забезпечення безпеки в Чорноморському регіоні. Тим часом на передовій наші військові також нині у стані підвищеної бойової готовності. Усі чекають на рішення Верховної Ради. Обстріли тривають. За минулу добу двоє наших армійців поранені. Загалом ворог атакував 16 разів. Останні новини розкаже Володимир Михайлов. Володю, добрий день. Тож, що зараз відбувається на фронті? Інно, вітаю. Військові на передовій, як і вся країна, чекає на рішення Верховної Ради про запровадження чи не запровадження воєнного стану. Поки ж військовослужбовці після бойової атаки росіян в Азовському морі переведені в стан повної бойової готовності. Хоча насправді для армійців на передовій мало що змінюється. Тут війна не зупинялася ані на день. Єдине, поки що будь-які ротації військових підрозділів призупинені, а ті, хто був у відпусках, повертаються назад. Бойова готовність – це просто готовність до виконання будь-яких поставлених задач. Тобто, як наступ, оборона, ждемо просто приказу і все. Напередодні ввечері російська преса почала активно поширювати новини про загострення ситуації на Донбасі. Насправді це повна дезінформація. Станом на зараз ситуація на передовій під повним контролем українських військових. Штаб нарахував 16 атак бойовиків за недільну добу. Поранені двоє армійців. Отримавши адекватну відповідь, в лавах окупаційної армії є втрати. 4 терористів знищено, 6 поранено. Готовності завжди були, але цю ніч більш інтенсивно вони провоцировали, щоб ми відповіли. Пулеметні очередями, РПГ запускали, з утра трохи вони міник покидали, АГС в основному. Попри стабільну ситуацію на фронті, військові припускають, передумови до її загострення таки є. Вже тиждень, як армійці чують на непідконтрольній території гул техніки, зокрема й гусеничної, що свідчить про прогрівання російських танків біля передової та масове підвезення бойовикам боєприпасів. Рух техніки, спостерігається за нашими основними, скажімо так, орієнтирами, за позиціями тих, хто стоїть перед нами, там, де вони ведуть вогонь, там, де вони скоплюються. Також чули звук техніки. І як зустріли новини з Азовського моря? Військові на передовій, дивіться вже випуску о 18:45. Інно. Дякую, Володю. Це був наш Володимир Михайлов з останніми новинами з передової. Ключові напрямки роботи новоствореного Міністерства у справах ветеранів – це соціальна підтримка ветеранів, якісне медичне забезпечення учасників бойових дій, гідне вшанування пам'яті та запровадження електронних сервісів. Про це повідомила сьогодні профільний міністр Ірина Фріз. Водночас новостворене відомство співпрацюватиме з ветеранськими та волонтерськими організаціями. Загалом у міністерстві працюватимуть понад 300 людей. Усі пройдуть конкурсний відбір, співбесіду з Радою ветеранів та поліграф. Третину штату планують набирати з учасників бойових дій. Загалом в Україні майже 1,5 мільйона тих, хто воював на різних фронтах. Ми будемо вирішувати через широкі громадські обговорення питання статусу учасників бойових дій та добробатів. Ми будемо наполягати на максимальному спрощенні процедур для оформлення тих чи інших пільг. Крім того, ми будемо стояти на тому, щоб розвиток громадського контролю був максимальним при міністерстві.
Схоже, запровадження воєнного стану та нове загострення з Росією не хвилює власників євроблях. Нині вони блокують західні кордони України, бо не погоджуються з новим законом про ввезення автівок з-за кордону, за яким мають платити на митниці заставу. Нині проти тих, хто перекриває дороги, вже почали порушувати кримінальні провадження. Зокрема, на пункті пропуску Ягодин, там і в Устилузі рух вже частково розблокований. А от на інших шляхи перекриті. Усе розкаже наша Катерина Курбанова. Градус напруги зростає. Кордони перекриті майже добу. Тут все в диму та у фурах. Ось тут перед пунктом пропуску Ягодин вантажівки стоять у три ряди. Черга простягнулася на 5 кілометрів з українського боку та аж на 30 з польського. Дорога до переходу перекрита повністю, а також усі об'їзні шляхи, навіть через поля. Понад 500 власників євроблях блокували пункт пропуску Ягодин. Тут вони вже майже добу. Вимог у протестувальників додалося. Ми тут зібралися всі, от тут всі люди зібралися, не тільки за євробляхи. Газ, так само, соляра, бензин, ми за все. Де дороги наші, ті, що обіцяли? Далекобійники за добу майже не зрушили з місця. Водії обурюються та нервують, адже через блокування кордону власникам євроблях у них горять контракти та зривається доставка товарів до Європи. Не пропускають і тих, хто вже заїхав до України. Треба добиватися своїх прав, де-то там, возле Верховної Ради или возле сільсовета, де які вони там хочуть права. А при чому тут ми, що ми роботяги, стоїмо тут 2-3 сутки? Термін доставки зривається, загрузки зриваються. Українці українців не поважають. Я розумію, кожен хоче сісти в зручне авто, сісти і їхати за дешево. Я теж хочу, але я хочу розмитнювати. Устилуг теж заблокований. Там пункт пропуску частково перекрили жителі прикордонних районів. Протестувальники обурені, адже їх не впускали в Україну. Щойно опівночі закон про євробляхи набрав чинності. Митники вимагають вносити заставу або розвертатися. При собі люди такі гроші не мали, та й платити не всі хочуть, адже й так в'їжджають в Україну транзитом на 10 днів. Автомобілі не запускають, абсолютно не пояснюють. Заставу вони взяти тут не можуть. Ситуація просто тупікова. На Закарпатті власники євроблях теж повністю перекрили рух на трьох пунктах пропуску. Від учора заблоковано КПП «Малий Березний» на кордоні зі Словаччиною та Солотвино з Румунією. Сьогодні зранку майже 500 закарпатців перекрили в'їзд та виїзд з пункту пропуску Тиса. На українсько-угорському кордоні не пропускають нікого. Протестують євробляхери від учора і під стінами обласної держадміністрації в Ужгороді. Запевняють, акції безстрокові. Навіть якщо в Україні запровадять воєнний стан, кордони не розблокують. Та митники кажуть, перед законом всі рівні і схеми вже не пройдуть. А про нові вимоги бляхарі добре знали. Митниця – це такий орган, який не дискутує. Справедливий закон, несправедливий закон. Воно вступило в дію і ми його починаємо виконувати. Немає виключень для когось, хто живе ближче до кордону. Усім в рівних умовах. Учасники протесту досі палять шини та блокують пункти пропуску. Акцію називають безстроковою, розходитися поки не збираються. Катерина Курбанова, Світлана Ковбиця, Павло Лісівненко, Вадим Шишканич. Факти ICTV. Погода знову випробовує. У Києві зночі йшов сніг з дощем. Дороги вкрила ожеледиця. Тож столичних автомобілістів закликають за можливості утриматися від керування машиною та дотримуватися правил паркування, аби не заважати роботі техніки. А пішоходів просять обережно пересуватися тротуаром та переходити дорогу у визначених для цього місцях. Автошляхи України перетворюються усюди на суцільну ковзанку. Через мокрий сніг та ожеледицю скасовують приміські маршрути та роботу комунальних автобусів у містах. Через вплив активного циклону впродовж доби у Чернівецькій, Київській, Вінницькій, Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Дніпропетровській, Харківській, Тернопільській, Хмельницькій, Одеській, Миколаївській, Донецькій та Луганській областей очікується мокрий сніг, вітер та ожеледиця. Для пішоходів наступив льодовиковий період. У франківських травмпунктах аншлаг. Майже в усіх пацієнтів лікарі фіксують переломи кінцівок. На Київщині за добу 120 травмованих людей. У Дніпрі центральну частину міста почистили, а у приватному секторі та віддалених спальних районах дуже слизько. В середньому в день до травмпунктів Дніпра звертаються по 25-30 людей. І от щойно з'явилася нова інформація про запровадження воєнного стану. Троє президентів – Леонід Кравчук, Леонід Кучма та Віктор Ющенко зробили заяву щодо доцільності введення воєнного стану у зв'язку з агресією Росії у Керченській протоці. Вони вважають, що
Оголошення воєнного стану – це не найкраща відповідь на події. Зазначаю, що воєнний стан обмежує права і свободи громадян і є ризик щодо створення хаосу у державі. Відтак, президенти висловлюють сумнів щодо доцільності таких дій. Більше інформації буде вже у наступному випуску фактів о 18:45. Дочекайтеся. Гарного дня. Побачимось.